Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити олі, ламінування вій. Ламінування вій – це процедура, яка робиться для того, щоб віки мали завиток. Це підходить для дівчат, кого прямі вії. І це чудова альтернатива для тих, хто не любить наращувати вії. Тобто це максимально натуральні, з класним завитком будуть вії. Для початку ось я олі заклеїла нижні віки, тому що це нам потрібно, щоб не було ніяких зломів, щоб відділити їх повністю від верхніх. І також це зручно для роботи. От спеціальні гідрогелеві патчі, тобто тут буде два в одному. І процедуру зробимо, і трошки зволожимо шкіру. І для початку потрібно обезжирити наші верхні ріснички. Для цього я роблю хлоргексидину. Ну він, в принципі, і для брів підходить, і для самих вік. Тобто я прохожусь ватною паличкою. Обезжирюємо для того, щоб состав, який ми будемо наносити, максимально ефективно подіяв на вій. Для того, щоб створити завиток, використовується BUD. Вони є різні. Вони підбираються по формі самого ока і також по тому, який результат хоче отримати клієнт. Якщо неправильно підібрати ось цей сам BUD, то можна заламати вії, що дуже часто дівчата говорять, що ось процедура погана, тому що вії поламалась. Або можна створити не той завиток, який би хотілося, не той, який підійде безпосередньо до форми ока. Ставиться від внутрішнього кутика ока до зовнішнього і такою ніби напівдугою, плотно до самих ріснічок. І щоб визначити довжину, ми просто загинаємо, ось, і ми бачимо, що вони якраз достають до кінця ось валіка. І це в нас буде весь завіток. Потім береться спеціальний клей, він на водній основі. І він наноситься, щоб зафіксувати наш сам BUD на повіці. І проклеюємо обережно, трошки я підтягую. І чітко від внутрішнього і до зовнішнього. Наступним ми починаємо наші війки викладати на сам бігуть. Викладається воно на цей же клей. Він є абсолютно безпечним для вій і він є також гіпоалергенним. Викладаються вони по одній, ось таким спеціальним аплікатором. Він з однієї сторони прямий, а з іншої він йде з такими зубчиками. Процедура ламінування вій триває приблизно годину 20. А сам ефект від ламінування, він тримається приблизно 1,5-2 місяці. І частіше, ніж через 2 місяці, робити не можна цю процедуру, тому що якраз за цей період віки встигають відновитись і відрости повністю. Це спеціальний гель, він і створює наш завиток. Його треба наносити чітко на середину вій. Її не можна наносити ні на кінчики, ні на саму початочку. Його ми витримуємо приблизно 15 хвилин. Але треба дивитися і плотності самих ніг. На вії ми нанесли ось цей спеціальний перманентний гель. Він з кератином, це для того, щоб нам створився завиток. Потім ми накриваємо це все харчовою плівкою і ватними дисками. Це потрібно для того, щоб состав зафіксувався на віях. І чекаємо 15 хвилин. І кожних 5 хвилин я буду перевіряти, чи вії нормально все тримають ту форму, яку ми їм задали. Наступний – це гель, який фіксує наш сам завиток на віях і також вже нейтралізує дію першого засобу. Його ми наносимо вже повністю по довжині. Також будемо накривати плівкою і тримати 10 хвилин. Після даного гелю ми будемо вії профарбовувати фарбою. Фарбу використовую з маслами, це для того, щоб вії були самі по собі по текстурі трошки плотнішими. Ну і плюс, вони виглядають чорнішими, це однозначно робить погляд виразнішим. З приводу протипоказань, не можна робити ламінування вагітним і тим, хто годує дитину, тому що змінюється гормональний фон і сам матеріал просто не візьметься. Ну і плюс, якщо є захворювання на очах, то кон'юнктивіт, то також не можна робити, тому що ну там тоді нічим, ні косметикою ж нічим не можна користуватися. Насправді процедура ніякої шкоди для вії не несе. При правильному алгоритмі роботи абсолютно нічого поганого з віями не буде. Оскільки клей на водній основі, то бігуть знімається просто мочимо ватну паличку в водичку і дуже легко відстає. Не больно тобі? Ось. І витираємо тут, де в нас був клей. У
ось так виглядають вії після процедури, натуральні, підкручені. І тепер для Олі підходить будь-яка туш, незалежно від сіточки. І кілька змахів зроблять її погляд ще виразнішим. Але обов'язково потрібно, я вже Олі попереджувала, що їх не можна мочити 24 години. Ось це закріпить результат. І півтора місяці можна турбуватись про те, що може не бути якогось завітка. Ось. Тобто, я вважаю, що це трошки краще, ніж нарощування, тому що природна краса, вона однозначно краща. І якщо є можливість її підкреслити, то чому б цього не зробити? Сформування вій в цьому однозначно допоможе.